Всім привіт у новому відео. Всім привіт з Зари. Який крутий світшот. Мене одразу потягнуло до прекрасного. Аж захотілося колір, неймовірно красивий, такий рожевий, насичений, аж до фуксії. З легенькою баєчкою всередині. Це колаборація, напевне, з кимось. Є навіть посилання. Так, 1600 гривень. Ось тут написано, не знаю, з ким і що, треба дивитися, гуглити. Крута куртка. Дуже вона класна, дуже незвична. Зараз це просто топ. Подивіться, яка класна модель. Не схожа на ніякі бренди. 1900 гривень, 100% котон. Хто би що не казав, зараз є дуже-дуже крутючі моделі. Вона попереду всі в стилі. І додати, купити ось таку куртку в Зарі. Там, наприклад, в Айкікі теж зараз такі ціни приблизно, чи в Резервет. Те, що зараз тільки представлена в двох містах України, це Львів і ще в Києві є офіційно. Я не говорю про аутлети, що можуть бути в інших містах. Так, топ 1200 гривень джинсовий і є джинси ще плюс. Куртка просто моє кохання з першого погляду. Різні джемперочки. Лонг такий 1200 гривень, легкої в'язки, віскоза, поліестер і льон. Якість супер. Яка якість. М'якесенький, класний. Як тут багато класного, різного. Ще ось таке щось іпюрове є. Іпюрова сукня. Рожева. Ну це така собі історія, але я бачу, дівчатка дивляться. Молоді. По фігурі вона буде класно. 1400 гривень. І ще тут на релі ось спідниця цікава. Трапецію, легенька, бокові кишені. З гумкою в поясі, стягується. 100% котон. Оверсайз, зіпки. І до цих зіпок вниз є шорти. Теж дуже все круто. 1400 гривень, 70 котон. Такий трикотаж. Досить тугий. З такими високими шортами під кросівки, ще взяти високі шкарпетки, як зараз модно, буде просто вау. І така історія є в синьому кольорі. Є шорти і зіпка. В синьому кольорі теж. Ну і різні топи можна під них собі купити, вони копійки коштують в Зарі. 529, ну не зовсім копійки, 529 гривень, бо були схожі по 300 гривень. Але вони такі цікаві, бачите, тут от, мало того, що вони короткі, тут ще спереді коротше і глибокий виріз. Вам тільки просто буквально бюст прикриє і все. Ну, що дівчатка їм і треба. Так, прикраси і сумки. Ось такі ланцюги, їх тут багато. 1200 гривень. І сумки. Сумка шопер. З такими ручками, ручки регулюються, можна підігнати собі під свій потрібний замір. 1400 гривень. Можна скрутити дуже добре на море, до літнього якогось аутфіту сукні, щоб вийти собі, там погуляти. Є внутрішня кишенька. Класна сумка, до речі. Тут ще щось класне. В стилі нижньої білизни. Я думаю, що це майка, не сукня. Сукня. Ну, лише попу прикриє. Я ось так засумнівалася, сказала, що сподіваюся, що це майка, ну ні, все ж таки я і думала, що це сукня. Трикотаж, 1200 гривень. Сподобалися мені ось ці бомбори. Спортшик ніби. Теж футуристичні, з накладними кишенями. Тут стягуються накладні кишені.
Тут вверху стягується колір масла. Ось така пройма рукава з гумкою. Дуже стильні. А боді, які тут є. Просто хочеться все показати одразу, моментально. 1050 гривень. Яке круте, такий сірий відтінок, але видно, що дуже класна якість. Боді просто топ. Куртка теж класна. Купи ще джинсів є. Яке симпатичне, круте боді. Треба вибирати, щоб максимально було по фігурі. А поміряти є примірочні. Тут ще є костюми з мусліну. Теж верх блуза і широкі штани. Красива блуза, стильна, літня, легенька, по бокам стягується. Ось такі штани і блуза з вирізом на спинці. 26 євро. Штани модні цього сезону, аладіни, шаровари, пояс із гумкою, поліестер і льон. І знову красота неймовірна. В'язаний кардиган. Рихлої в'язки, ніжно-рожевий колір. Ніжний. Ось так. Гузички з натурального перламутру. 1500 гривень, 100% котон. Блуза 1200 гривень, віскоза і поліамід. Блуза застібається на гузички донизу, з гумкою понизу. Рукави реглан, широкі рукавчики. Така блуза є в ніжно-блакитному кольорі. Ну і така блуза. Така ж сама. Просто тут розстібнута вона в білому кольорі. Спідниця Мідаксі. 30% льону написано. Ось така, з таким розрізом глибоким. Ну, вона і довга досить. Навіть з цією блузою білою. Віскоза, льон і підкладка теж віскоза і льон, 1600 гривень. Поруч висять рожеві сорочки. Сорочка рожева оверсайз, як з чоловічого плеча, 1050 гривень, така легенька, 100% бавовна, 100% котон. Знову прикраси, аксесуари, хустинка, 100% котон, 699 гривень. Ось такі підвіски на шкірі. 1200 гривень, овеча шкіра, латунь і цинк. Капелюшки різні. 1200 гривень, 100% целюлоза. Красиві аксесуари, сережки. Ось такі. 700 гривень. Ось такі сережки, висюльки. Тут і в'язані елементи, і метал, і бісер. 849 гривень. І каблучки, які ідеально підійдуть до цих сережок. 850 гривень. Що тут доброго є? Кинемо оком. Ось такі в'язані кардиганчики на короткий рукав. Приємний відтінок такого крему.
крем брюле 1050 гривень, котон і поліестер. Кросівки кеди, шкірзам 1200 гривень, легенькі, прошиті. Різних лонгів джинсів тут багато, я вже неодноразово говорила, ну і ви самі знаєте, хто скупляється в Зарі, то знає. Яскравий колір, бавовна і льон, супер просто. І ще в смужку є сіро-синьо. Все те саме, котон і льон. Ну і що тут цікавого? Ось такий топ. Схоже, що це якби костюм разом. Мережево співпадає, ніби чи ні. Ну ось такий топ. Він в'язана. Ця частина і з мережевим, з гіпюром. 1050 гривень, 88% віскози. Ця частинка в'язана. Така жіночна, романтична спідниця в білизняному стилі, з трояндочкою тут, стрічки. Можна було би і разом, але це не є костюм, наскільки вже я роздивляюся, це не є костюм. 1900 гривень. Просто біла сорочка класна, оверсайз. Ось така біла сорочка з мережевим. Легесенька досить тканина. 1900 гривень, ліоцел, поліестер. Широкі джинси, широкі штанини з високою посадкою. Є пару кольорів. Світлий денім, темний денім, чорний. 1600 гривень. Сукня теж в білизняному стилі. Ось так, з такими трояндочками, ніби комбінація, в стилі комбінації. Щось таке. Складний крій, з таких кусочків. На бретельках легких, тоненьких. 1600 гривень. Модні сумки. Ось така маленька сумка. Має бути, по ідеї, ще довга ручка, можливо. Бачу, що там щось сховане всередині, важко подивитися. В кольорі то 1200 гривень. І ще ось такі, тут ручка знімається, 1600 гривень. Просто базові футболочки якісні. Є в смужку, шоколадний колір і щось таке пастельно припорошено рожеве до персикового. Важко описати, тому що реально один відтінок, а на камері може бути другий. 50% льону, 850 гривень. Ось цей колір важко описати, тому що я не розумію, який він буде у відео. І ще мені сподобалася ось така розкладочка. Ось цей топ. Щось м'ята, щось ось кремове і поєднання легкої тканини, органзи з трикотажем. Чуть не бутікова якась річ, 1400 гривень. Котон і поліестер, це поліестер, а тут 100% котон. Така маєчка. Як красиво. Так, дивимося ще на цю сорочку, теж цікаво, 2200, 100% льон. З кишенями. Сорочка, оверсайз, вільного прямого крою, плечі приспущені. Щось в ній теж є таке, ніби трішки і ретро, ніби так нагадує 50-ті роки, але мода циклічна і такий стиль досить багатьом подобається. Тут легка в'язка, які цікаві блузи, кофточки з таким вузлом на шиї в сірому кольорі. Ліоцел і металізоване волокно. Ну, воно не відчувається, де воно то є, металізоване волокно. Можливо, і тут під світлом, ну, трішки є такий відлив.
Як красиво. Особливо мені отут подобається в горловинці. Це в'язана така штучка. Мінімалістична і одночасно елегантна за рахунок цього вузла. Друзі, ми були в Зарі, дивилися новинки, їх дуже багато. Всім дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.